Привіт! Сьогодні ми розглянемо одну з найсучасніших сівалок на ринку – монодискову пневматичну сівалку Multisem 4.2. Ви побачите, а також дізнаєтесь про її ключові переваги та технічні характеристики. Мінімальне пошкодження ґрунту. Сівалка забезпечує мінімальне порушення верхнього шару ґрунту, точний і рівномірний висів, навіть за наявності великої кількості пожнивних рештків. Також окремою увагу хотілося б надати до розгортачів ряду. Вони у нас виповнені не на пружинах, як звичайні стандартні, а на гідравліці. Тобто регулюється притиск розгортача ряду за допомогою гідравліки. Тобто ви можете задати хоч 10 кг притиск, хоч 20, скільки взагалі вам потрібно. Отак це все виглядає. Тут йдуть гідравлічні шланги, які під'єднуються до гідравлічного циліндра. Зараз він знаходиться в плаваючому положенні, тобто в нульовому. Зараз його вага складає від 5 до 7 кілограмів. Тобто можна спокійно рукою підняти. Отак це все діло виглядає. Манометр встановлений, сама гідравлічна система подає гідравліку до цих шланг і притискається розгортач ряду. Звісно, це все керується з кабіни тракториста. Також тут встановлений грибок циклонного типу для кращого очищення повітря для турбіни. Потім турбіна нагнітає повітря по цій трубці. Розклали сівалку. Отак вона виглядає в робочому положенні у розмірі 4,2 метри. Хотів би звернути вашу увагу на прикотуючі колеса. Ми сюди встановили одне прорезинене колесо, а друге – звичайна зірочка. Дивіться, регулюється воно таким чином. Тут бачите шайби. Тут можуть обиратись шайби, підкладатись на цю сторону, і його можна здвигати туди, або сюди, або туди. Також це колесо регулюється за допомогою, як ви бачите, можете побачити, є отвори. Також воно регулюється, можна поставити під різними кутами в разі вашої потреби. За допомогою цієї пластини ми цю зірочку можемо окремо міняти кут нахилу атаки цієї зірочки. Встановили інший ущільнювач насіння. У нього тут ми маємо три положення. Зараз він знаходиться у першому положенні. Також можемо регулювати притиск від 200 грам до 1,5 кілограми за допомогою цієї пластини, тобто міняти її сторонами. І буде притиск мінятись в разі потреби. Мінімальний тиск на ґрунт сошника складає 70 кілограмів. Максимальний 250. Тут воно регулюється. Але якщо вам треба більше, то ви можете поставити здвоєну пружину. І тоді це буде... Тож ми встановили сюди маслостанцію для регулювання притиску сошників. Вкручуємо. Вставляємо. Нагрумаємо, бачимо. Шланг підпічуємо. Разьом, мама, папа, на управління маслостанції. Приймали, да. Все буде. Мапа. І от такий буде. Відкрили. Ставили. Подсоединили. Маслостанція готова к нулку. Берем с собой рукоятку, чтобы она не мешала.
упереться в саму пружину. Берем кросс-цилиндр. Двигателя. Вставляем. Подводим. Бессилы. Потом работ. Красная у нас отвечает за подъем. Нажимаем. Кросс-цилиндр начинает накачивать. Накачали, пинтовали, подняли. Максимальное положение или минимальное. Опускаю желтый, да? То есть пружина сейчас находится в минимальном натяжении своем, да? Видим кучу отверстий. И, допустим, нам надо накачать. Нажимаю кратковременно. И поднимаем до нужного освобождения отверстия, да? Если нужно ниже, кратковременно и опять вверх. Поп. Все поймали, да? Отпустили, подкачали. Самое верхнее, самое большое усилие на пружину. Нажимаем, удерживаем. Поднимаем. И фиксируем. Зараз ви побачили, як працює маслостанція і як робиться натяжка пружини на сівалці мультисем. Припустимо, це трактор. Ви підключили к трактору в систему з допомогою цих розйомів. І у вас все буде працювати. Там під'єднуєте гідравліку. Отут маслостанцію. І отак це все охайно виглядає. І кожен окремо регулюєте. Хотілося б розказати вам також про бункер на даній сівалці. Тут встановлений бункер ємкістю на 3 тисячі літрів, тобто 3 тонни. Співвідношення 55 на 45. Стосовно стабілізуючого диску. Дивіться, діаметр диску 660 мм. Він виповнений зі сталі Hardex. Я думаю, ніхто не здогадався, для чого це треба. А треба це для того, тому що ця сівалка їде за кордон, і там дуже бугриста місцевість. І сівалку буває совує на великих склонах. Тому ми встановили такі диски на таких пружинах. Тепер сівалка не буде совуватись на склонах. Саме головне для сучасних аграріїв на нашу сівалку мультисем діє державна компенсація у розмірі 25% від її вартості. Тобто на цей агрегат та на всі інші наші агрегати діє компенсація. Зволікайте та замовляйте якісну техніку в компанії Avers Agro. Був менеджер Денис. І якщо вам сподобалось наше відео, то не забувайте поставити лайк та підписатись на наш YouTube канал.